Ми подали вдруг. Який далі варіант? Вони просто не зроблять декларацію. Ми просто навіть не маємо права прийняти документи. А на основі чого? Бо люди требують законодавчу базу. Закон. Є постанова. Ні, ми постанова – це постанова, розумієте? Якщо вона прийме, паспорт не зроблять. Справа в тому, якби ці постанови були відмінені, ми не проти того, щоб паспорт вартував 170 гривень. Але ми керуємося тим, тою законодавчою базою, яка є на сьогодні. І ми державна служба, державні службовці, виконуємо тільки… Яка в тебе зарплата? 1500 гривень. Я казав, що 300. А, то це кадровики, виходить, 1300. Подивіться, ви зараз нам сказали, що там то відмінено, є закон. Ні, ми можемо це сьогодні прийняти в кількох людей, зокрема за 170 гривень. Вона відповідає за себе, бо я не можу дати їй вказівки, її вигнать завтра з роботи. Ти приймеш два чоловіка експериментально за 170 гривень, щоб послати на Київ чи від другої? Давай, я прошу. Це є ваша особиста кількість. Два чоловіка знайдеться? Два чоловіка тут є, які можуть подати? Ну, сьогодні Аня. Є.